ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. 360 мільярдів доларів на відновлювальну енергію. Стільки планує витратити Пекін за 5 років. До кінця 2020-го Китай планує отримати з альтернативних джерел близько 6 трильйонів 800 мільярдів кіловат енергії, що становитиме близько 30% загального обсягу споживання в країні. Якою буде погода у ділових столицях світу 3 січня, дізнаємось далі. Погода у ділових столицях Європи сьогодні буде рідною. У Брюсселі та Амстердамі прогнозують суцільну хмарність, а у Мілані та Лондоні навпаки чисте небо. Найвище піднімуться стовпчики термометрів у столиці Великої Британії до позначки плюс 11. Також температуру в день зафіксують і у Вашингтоні. У цьому місті, а також у Нью-Йорку і Торонто обіцяють безхмарний день. Сонце над Мехіко рідко визиратиме сьогодні. Та попри це, у столиці Мехіко буде найтепліше серед інших ділових столиць Америки. До плюс 20 прогріється повітря у Делі. В індійському місті, так само, як і в Токіо, прогнозують перемінну хмарність. Небо над Сеулом буде темним весь день. Температура у столиці Південної Кореї буде нижчою, становитиме усього 2 градуси тепла. Як завжди, тепло буде у ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту і Саудівської Аравії. У Каїрі та Ріяді температура буде однаковою, становитиме 17 градусів вище нуля. Найсильніше прогріється повітря у Дубаї до 23 градусів. Вітаю вас з Новим роком! Не припиняйте мріяти і загадувати нові бажання, вони обов'язково здійсняться. І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра!